Колишній секретар Великобагачанської селищної ради Ніна Товстошкур розповідає, у вересні до неї почали звертатися жителі Великої Багачки та скаржитись на завезений на сміттєзвалище невідомий розчин. Почали ж пробувати, воно пече руки, роз'їдає дітям руки, ви розумієте? Він таке, або там є, може, ізвісся бушу. Почали дзвонити до селищного голови Юрія Борисовича, він сказав, я нічого не знаю. Опісля цього люди вирішили перекрити дорогу вантажівкам, які завозили цей розчин. Зібралася вулиця, перекрили. Водій нам показав документ, що в нього заключений товаротранспортна, що в нього заключений договір Великобачанський житлосервіс. Як ви заключили цей договір, коли сміттєзвалище на сьогоднішній день не оформлене? Зараз земельна ділянка під смітником у комунальній власності як полігон для твердих побутових відходів, говорить директор підприємства Великобагачанський житлосервіс Євген П'ятак та додає, кілька місяців тому підприємство «Житлосервіс» уклало договір з товариством з обмеженою відповідальністю «Науково-виробнича компанія «Укрекопром». За угодою приватна фірма завозила на смітник буровий шлам. Після скарг місцевих жителів на початку жовтня підприємства призупинили співпрацю. Це було вигрузено якраз у вівторок, 10 числа. Після того вони не завозили. Люди кажуть, що завозили, ну слідів завозки після 10 числа немає. За словами місцевої жительки Олександри Опалько, після припинення договору вночі вантажівки продовжували завозити відходи на смітник. Вони полем їдуть і побачили, що машина сюди стала, ось те, що свіже. Основу сміттєзвалища потрібно укріплювати, каже голова Великобагачанської селищної ради Юрій Саковський. Якісь забори ґрунта брати десь за межами населеного пункту чи населеному пункті – це нераціонально, це неефективно, дуже дорого. Тому було заключено договір з організацією житлосервісом про завезення ґрунтів, які складались би із глини, супіску, суглинків, для того, щоб зробити основу. За словами Юрія Саковського, за домовленістю приватне підприємство «Укрекопром» мало завозити твердий ґрунт чи бурову глину. Натомість на смітник потрапляли відходи буріння свердловини із Шишацького району. Вони почали возити таку рідину, яка робиться при розбурюванні свердловини. І вони її возили, це нас особисто не задовольняло, вони захарачили наші дороги частково. І ми призупинили з ними зв'язок. В єдиному державному реєстрі юридичних осіб вказано місце знаходження товариства з обмеженою відповідальністю «Науково-виробнича компанія «Укрекопром» зареєстровано в Одесі. Селищний голова Юрій Саковський говорить, угода із одеським підприємством була припинена на початковій стадії, а соціальна напруга, яка виникла, спровокована його опонентами. Ми зв'язалися з місцевими жителями через кілька тижнів після подій. Власники будинків поруч із смітником повідомили, повторних завезень відходів зі свердловини не відбувалося. Ольга Гриненко, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.